Усім доброго вечора. В етері телеканалу АТR Прайм. Я його ведучий Айдер Муждабаєв. І я дуже радий, що, по-перше, сьогодні президент України знаходиться у Сполучених Штатах, де зустрічається з тими, хто має великий вплив на допомогу Україні в цілому заходом. Ну і, по-друге, я можу в першу чергу радий тому, що сьогодні з нами знайшов час і натхнення поспілкуватися. Мій друг, якого я особисто ніколи не бачив, але людина, якій я безмежно довіряю і дослуховуюсь, і думаю, вам він теж дуже цікавий. Ну, не буду вас більше мучити. Це Ігор Ейзенберг, професор зі Сполучених Штатів, а сам з Ужгорода. Привіт, друже. Привіт, Айдера, вітаю. Вітаю всіх глядачів каналу АТР. Ассаляму алейкум. Алейкум салям. Ігор Бій. Ну, я не знаю. Зрозуміло, що починати треба з новин. Зараз ранок, я так розумію, не ранок, день, да, вже? У вас скільки часу? У нас ранок, у нас 10 годин ранку. Ну, попри те, що лише ранок у вас, Зеленський вже встиг за той час, що він знаходиться у Сполучених Штатах, завітати на фабрику, чи завод з виробництва боєприпасів калібру 155 натівських в Пенсільванії, повторюю, і готуються його, напевно, вони будуть сьогодні в день, може ще й завтра, програму, перепрошую, не читав. Будуть зустрічі з діючим президентом Байденом, з кандидатом від Демократичної партії, діючою віце-президенткою Сполучених Штатів, пані Камалою Гарріс, і з кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. І кожному з них окремо і всім разом буде представлений план перемоги Зеленського, план перемоги України, перепрошую, який Зеленський туди привіз. Я з того дозволу, Ігоре, прочитаю, що пише про це «Українська правда», щоб не повторюватися, щоб були в курсі ті, хто ще, може, не дивилися, не цікавилися. План перемоги. Власне, це «Українська правда» цитує із видання The Times британське. План перемоги. Зеленський у США проситиме гарантії безпеки, як у НАТО, та сучасну зброю. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до США представить свій план перемоги, що передбачає отримання гарантій безпеки, сучасної зброї та фінансової допомоги для України. Дослівно, план Зеленського містить 4 ключові пункти. Перший – це гарантії безпеки для України від західних країн, аналогічний пакту про взаємну оборону в рамках членства в НАТО. Другий пункт – продовження наступу України в російську Курську область, щоб забезпечити територіальний козир у переговорах. Третій пункт – запит на конкретне сучасне озброєння. Четверте – міжнародна фінансова допомога для зруйнованої війною економіки України. Видання The Times підкреслює, що одним з ключових питань для Зеленського є американська підтримка у світлі можливого повернення до влади Дональда Трампа. Кандидат від республіканської партії раніше припускав, що конфлікт може бути вирішений за рахунок територіальних поступів України. Український президент планує показати свої ідеї не лише чинному президенту, ну я вже про це сказав. Власне, що пише американська преса? Мабуть, зранку професора читають газети традиційно під каву або з чаєм. Які твої перші враження, які очікування? Ну, власне, все, що стосується цього візиту і планів президента України. Ну, дивись, що я тобі скажу, що пишуть американські газети. Вони переважно пишуть про передвиборчу кампанію у Сполучених Штатах. Цьому відводиться не менш ніж 90% взагалі часу і на телебаченні, і в газетах. Але вони пишуть і про інші речі, зокрема і про приїзд президента України до Сполучених Штатів. Ну, це точно центральна тема. Я розумію, що українцям хотілося б, щоб це було на перших шпальтах і в центрі уваги, але в Сполучених Штатах, зрозуміло, коли залишається рівно 6 тижнів до виборів, в центрі уваги передвиборча кампанія, все інше десь там
на Так периферії. вона, Ігоре, так вона і в нас у центрі уваги, попри навіть бойові дії, ми розуміємо, що це дуже важливо. Це визначення, як визначаться американці, що буде. І тому і візит такий потрійний, якби із Байденом, із Камалою, із Трампом одночасно. Це, здається, це унікальна взагалі ситуація ever. Ну, я не пам'ятаю нічого подібного. Ну, в четвер має відбутися в Білому домі. Окремі зустрічі мають бути з президентом Байденом і з президенткою Камалою Гарріс. Як прес-секретарка Білого дому минулого тижня вона офіційно сказала, що це відбудеться 26 числа, в четвер. І обидві зустрічі будуть в Білому домі, що, до речі, підкреслює те, що Сполучені Штати роблять такий знак усім, і це знак і в Україні, але передусім це знак світу, що для чинної адміністрації підтримка України – це дуже важлива річ. І президент Байден буде зустрічатися з різними світовими лідерами в кулуарах Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку, але от саме з президентом Зеленським він буде зустрічатися в Білому домі, щоб підкреслити особливий характер відносин між Сполученими Штатами та Україною і підкреслити підтримку України. Так само і віце-президентка Камала Гарріс буде зустрічатися з президентом України в Білому домі. Ну а щодо того, що президент України планує зустрітися також з Дональдом Трампом, ну нічого, напевно, дивного немає в тому, що він намагається пояснити українську позицію всім зацікавленим сторонам політичним в Сполучених Штатах, оскільки ніхто з нас не знає, хто 20 січня наступного року стане президентом, яка буде адміністрація, і чого очікувати. І тому будь-якій країні, яка хоче мати близькі стосунки з Сполученими Штатами, треба думати, як будувати ці стосунки, хто би не переміг на виборах. Ну, крім того, йдеться ж не лише про президентську посаду, не лише про офіс, як називають Білий дім в Америці. Йдеться ще про Конгрес. І перебирається вся Палата представників, і перебирається, здається, третина, да, Сенату, я правильно розумію? Третина Сенату, тому що сенатори обираються на 6 років, а депутати Палати представників на 2 роки. Тому Палата представників кожні 2 роки переобирається повністю, Сенат, оскільки сенатори обираються на 6 років, то кожні 2 роки приблизно третина сенаторів переобирається там, від 33 до 35, в залежності від того, на який рік це припадає. Ну, а до речі, всі так цікавляться рейтингами, і про це ми ще поговоримо, про президентські перегони. А щодо Конгресу, є якесь хоча б уявлення, яка партія там перевагає чи ні? Ти знаєш, прямого уявлення немає, я думаю, що ні у кого немає, тому що опитування щодо виборів до Конгресу, вони завжди такі неточні, і це невдячна річ дуже прогнозувати, як будуть закінчуватись вибори до Конгресу, особливо до Палати представників, оскільки вибори проводяться за мажоритарною системою. В країні є 435 виборчих округів. І це треба проводити опитування в кожному окрузі, щоб знати, яка ситуація в цьому окрузі. Тому що опитування в цілому по країні, за кого там люди збираються голосувати, за республіканців чи демократів, вони ніякої інформації реальної про те, чим будуть закінчуватись вибори до Палати представників, не дають. Що точно можу сказати, от були звіти штабів передвиборчих. Там вони звітують перед Федеральною виборчою комісією щомісяця про кошти, які вони збирають. Так, демократи значно випереджають республіканців по зборах коштів саме на фінансування передвиборчої кампанії. Скажи, будь ласка, Ігоре, а це важливий факт? Це свідчить, це є ознакою якихось тенденцій? Чи це так може і не впливати на результат?
Це не прямий факт для того, щоб про щось якісь робити висновки, але дуже непрямий. Але гроші грають дуже велику роль передвиборчій кампанії. Передусім через те, що реклама на телебаченні дуже дорога. Передвиборчі усі збори, які там проводяться, зустрічі кандидатів з виборцями. Реклама в соціальних мережах, там фінансування, просто платити треба зарплатню тим, хто в штабах працює. Це все потребує великих грошей. Особливо, звичайно, реклама. І от демократи, у них є комітет по перевиборах до Палати представників, як і у республіканців є. І коштів, я можу подивитись, щоб просто не бути голослівним. Я зараз Там, здається, втричі там різниця це після дебатів. Так? Ну ні, от у палату представників, скажімо, цей демократичний комітет, він на початок вересня мав 22,3 мільйона, а республіканський відповідний комітет 9,7 мільйонів. Тобто це майже втричі. Те ж саме, до речі, відбувається з президентськими виборами. Наприклад, лише за серпень Камала Гарріс зібрала 361 мільйон доларів, а Трамп лише 130 мільйонів. І згідно звітів штабів, на початок вересня на рахунку для поточних операцій у штабу Камали Гарріс було 235 мільйонів доларів, а на такому ж рахунку штабу Трампа 135 мільйонів, тобто майже вдвічі менше. Це грає роль, але, розумієш, прогнози така дуже невдячна справа. Щодо виборів до Палати представників, наприклад, 2 роки тому, коли були проміжні вибори, то усі прогнози були такі, що республіканці їх переконливо виграють. Ну, тому що завжди президентська партія втрачає місця. Ну і от такі були там різні тенденції, що людям на інфляція, звичайно, не подобалася, тоді вона була висока. І тому вони проголосують за республіканців. Ну так, республіканці вибори до Палати представників виграли, але з перевагою буквально там 3-4 місця, а не зовсім не переконливо. Я думаю, що зараз, хто би вибори не виграв, буде те ж саме. Дуже невелика перевага однієї з партій. А щодо виборів до Сенату, тут можна певні, я би сказав, не прогнози, а аналіз таки зробити, що зараз в Сенаті демократи мають 51 місце, республіканці 49. Демократи точно втратять 1 місце в Західній Вірджинії, тому що сенатор Манчин, він відмовився від переобрання, він не переобирається, це дуже червоний республіканський штат. Манчин там був колись губернатором, він був популярним, і він такий найконсервативніший з усіх демократів. Тому був він популярним в цьому штаті, його обрали сенатором, кілька разів переобрали, але він відмовився від переобрання. Жоден демократ в цьому штаті не має шансів виграти вибори до Сенату. Тобто демократи таким чином втрачають 1 місце. А щодо інших місць, у них є такі важкі перевибори в штаті Монтана, тому що це теж червоний республіканський штат, але там є сенатор Джон Тестер, демократ, який вже теж переобирався, здається, мені 2 рази, тобто він там просто дуже популярний. Але у нього важка передвиборча боротьба. Ну от якщо демократи це місце не втратять, то Сенат, скоріш за все, може опинитися в ситуації 50-50. І тоді більшість де-факто, тобто більшість де-юре, власне, не де-факто. Де-факто буде 50-50, а де-юре буде більшістю тої партії, яка буде мати президента в Білому домі, тому що віце-президент за Конституцією є президентом Сенату, і якщо йде голосування 50-50, може проголосувати, розбивши цей вузол, ну і таким чином де-юре більшістю у президентської партії, якщо Сенат 50-50, як було, до речі, в перші 2 роки президентства Джо Байдена.
Так, є такий нюанс, він теж важливий. Я хочу до виборів, ми ще повернемося, хочу до візиту Зеленського. Я чомусь подумав, може бути це хибне припущення, що він поїхав у Пенсильванію, де велике підприємство з виробництва зброї. В тому числі, я думаю, що програму візиту теж Білий Дім міг пропонувати, принаймні. Пенсильванія один із так званих свінг-штатів, так, де перевага Пенсильванії дуже важлива. Там він свінг-штат, по-перше, а по-друге, там відносно багато серед інших, у порівнянні з іншими свінг-штатами, там багато виборців, як правильно українською сказати, виборців від штату, які голосують потім, зрештою. 19, там цих виборників 19, Да, так багато, тому що це великий штат, там просто, мабуть, варто пояснити тим, хто не знає, як працює ця колегія виборників, що в ній кожен штат делегує стільки людей, скільки має він представників у Конгресі Сполучених Штатів. Тобто 2 сенатори від кожного штату, відповідно, 2 виборники кожен штат має, а далі скільки депутатів в Палаті представників має. Відповідно, штати – це пропорційно населенню штату. В Пенсильванії велике населення, і тому це один з таких найбільших контриб'юторів до колегії виборників. Там 19 виборників. І дійсно, це я би сказав, що з усіх своїх штатів це найважливіший штат, тому що він делегує найбільше виборників до колегії. Ну і що, то візит Зеленського мав продемонструвати в тому числі, що Америка і отримує американці прості, умовно, такі пересічні американці отримують робочі місця, розвиток промисловості. І там, тобто, що це не допомога Україні, це не така неблагодійність виключно. Чи я не правий? Знаєш, тому можна судити по-різному, якщо, скажімо, програма така планувалася Білим домом, так можна сказати, що це може дійсно сприяти, тому що принаймні хтось з робітників цих підприємств проголосує за Камалу Харріс. Але є інший аспект, просто чисто людський аспект, що президент України, якщо він хоче подякувати цим робітникам, які виробляють снаряди, які потім надсилаються до України, використовуються Збройними силами України для того, щоб давати відсіч агресорам. Теж такий аспект, він чисто людський, природній, і його теж треба брати до уваги. І якщо такі наміри саме у президента України були, або у тих, хто планував його візит з української сторони, я думаю, що це правильно. Зрозуміло, що це не лише в Пенсильванії побачать. І, я думаю, що я не бачив ще, до речі, сюжетів, але я думаю, що американці ж ти ж казав, взагалі пишаються своєю військовою промисловістю, і коли вона працює на свободу, на ідеали, які там все ще щось вартують для більшості американців, їм це подобається, напевно. Так, і тут з цими снарядами 155-мм, що це така цікава річ, що адміністрація Джо Байдена ухвалила рішення, що в 2022 році, що треба їхнє виробництво збільшити в 2 рази. Тому що їх просто мало. Україні передали, я вже не можу сказати зараз скільки, тому що Пентагон перестав з якогось часу просто публікувати кількість. Але коли публікував, то Україна отримала близько 2 мільйонів снарядів. І там, я думаю, що 1 мільйон просто був переданий в 22-му, на початку 23-го років просто з американських арсеналів. І треба було відновити ці запаси і водночас збільшити виробництво снарядів для того, щоб продовжувати постачати їх Україні. Адміністрація ухвалила рішення збільшити виробництво в 2 рази. І вона дала на це 2 роки, тому що це неможливо сьогодні ухвалити рішення, а завтра буде вироблятись вдвічі більше снарядів. І тому це виробництво розширилось, відповідні заводи створили нові робочі місця, туди більше людей прийшло працювати. Тобто це теж має значення. В контексті передвиборчої кампанії, я думаю, що це теж має доволі особливе значення.
Скажи, будь ласка, Ігоре, а що от, такий витік був з адміністрації, здається, що Байден зібрав своїх радників і сказав, що зруште небо та землю, але зробіть так, щоб навіть у разі перемоги Трампа Україна просто зараз до не те, що там до закінчення терміну його там в січні наступного року, а ще до виборів отримала більше, якісніше, щось таке. Ну, такі слова президентів не часто передають, зруште небо і землю. А що це може означати? Чи ти читав якусь аналітику? Що хоче зробити Байден? Там же, кажуть, що підвисло майже 6, там 5,8 мільярдів незрозуміло в підвішеному стані знаходяться, на які можна, це велика, дуже велика сума, на яку можна закупити озброєння до кінця вересня. Кінець вересня він уже. Це, власне, не витік, це сказав Майкл Карпентер. Він дуже близька людина до Джо Байдена, просто в людському плані вони працюють разом протягом дуже багатьох років. Він перші 2,5 роки роботи адміністрації Байдена був послом Сполучених Штатів в ОБСЄ, а зараз він є директором з питань Європи в Раді національної безпеки. Це він сказав, здається мені, що він в інтерв'ю навіть «Голосу Америки» українській службі, процитувавши таким чином Джо Байдена, що робіть буквально, рийте землю, ви повинні знаходити все, що можливо для України. Ну, от, власне, те, що ти переказав, те, що я теж своїми словами переказав. Ти знаєш, я не думаю, що будуть ухвалюватись до виборів якісь рішення, так би мовити, які б випереджали щось. Ну, якщо Росія не вдасться до якихось дій, на які Сполучені Штати будуть змушені відповідати, то я не думаю, що до виборів адміністрація буде приймати якісь такі гучні рішення. Просто я думаю, що і Джо Байден, і Камала Гарріс, і передвиборчий штаб Камали Гарріс вважають, що буде недобре, якщо війна стане темою передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Вона такою не є. Треба сказати, взагалі зовнішньополітичні речі практично вони не є темою передвиборчої кампанії. От під час дебатів Гарріс і Трампа дві теми зовнішньополітичні – це війна, російська агресія проти України і війна на Близькому Сході. Були поставлені питання Камалі Гарріс про війну на Близькому Сході, а Дональду Трампу про чи бажає він перемоги України, чи вважає він, що це в інтересах Сполучених Штатів. Ну і от виникли дискусії по обох цих питаннях, але під час зустрічі кандидатів з виборцями зовнішньополітичні теми, вони просто про них мова не йде. Виключно про внутрішньополітичні речі, про економіку і про різні аспекти внутрішньої політики мова йде. І я думаю, що адміністрація не зацікавлена в тому, щоб будь-які зовнішньополітичні речі ставали за місяць до виборів темою передвиборчої кампанії. Але буде же ще і проміжок часу після виборів, коли буде відомий їхній переможець. І я думаю, що в залежності від результатів виборів Джо Байден може ухвалити рішення, від яких він утримувався протягом останніх місяців, взагалі протягом всієї великої війни. Тому що він, по-перше, не буде так зв'язаний ні передвиборчою кампанією, ні бажанням не нашкодити Камалі Гарріс. Ну, і якщо, скажімо, переможе на виборах Трамп, як то кажуть, не дай Боже, то, звичайно, що він буде прагнути ухвалити рішення, які б, принаймні дуже ускладнили Трампу те, що він хоче зробити, фактично
фактично домогтися того, щоб Україна, ну будемо відверті, капітулювала перед Росією, тому що те, що пропонує Трамп, те, що пропонує кандидат віце-президента Венс, це фактично капітуляція України. Ну так званий мир на російських умовах. А якщо переможе Камала Гарріс, то знову таки Байден може ухвалити рішення, оскільки він не буде зв'язаний тим, що він буде залишатись на посаді, він може ухвалити рішення, які будуть спрощувати для Камали Гарріс подальшу підтримку України. Тобто рішення, на які от саме президент не зв'язаний з різними от такими чинниками опосередкованими, які йде з посади, але передає владу спадкоємцеві зі своєї партії. От президент може ухвалити такі нестандартні рішення, від яких він утримувався до цього. Що це може бути за рішення? Я думаю, що нам не варто спробувати спрогнозувати, але ну така логіка, така, от я думаю, вона існує. Скажи, будь ласка, Ігоре, ну я, по-перше, думаю, ти підтверджуєш мої слова, я запитання ставив таке, що до дати виборів, тобто до 5 листопада, невигідно давати, ну внутрішньополітично невигідно, саме через те, що ти сказав, давати дозвіл на далекобійну зброю, бо це може змінити, для нас це добре, але ну це ж не про нас йдеться. Змінити хід війни, привести до якоїсь кризи, тим більше, що Трамп погрожує завжди, як і Путін, ядерною війною, загостренню, що за Камалу буде ядерна війна, якщо ви її оберете, і йому козирів не можна давати в руки. Ну так це виглядає. Це перше, правильно? Можливо, розумієш, важко сказати. Я думаю, що можливо так. І я взагалі думаю, що якщо йдеться про застосування далекобійної зброї, про це не будуть оголошувати ні Сполучені Штати, ні Велика Британія, коли вони ухвалять рішення, що в Україні дозволяється використовувати американську та британську зброю для ударів по цілях вглиб території Росії, вони про це оголошувати на прес-конференціях не будуть. Так само, Ігоре, у нас зараз так преса працює, що там можуть оголошувати, можуть не оголошувати, буде якийсь витік, там і все одно скажуть, що де-факто... Ну, дивись, про постачання Україні ракет «Атакамс» всі дізнались після того, як Україна їх вперше застосувала по цілях в Криму. Ну так само буде і тут. І це відбулося через місяць після того, через 2 місяці після того було ухвалено рішення про постачання цих ракет, тому що, як потім з'ясувалося, воно було ухвалено в лютому, а Україна застосувала ракети на початку квітня. Ну, напевно, якийсь там час, на початку березня було оголошено про пакет допомоги, в який ці ракети вийшли. Але що це будуть ракети «Атакамс», там мова не йшла. Було сказано додаткові ракети для «Хаймерс». І я думаю, що оголошення і зараз ніякого не буде, коли Україна застосує західну зброю вперше для ударів вглиб території РФ, тоді про це перш за все дізнаються росіяни, ну і так дізнаються і весь світ. Тому що гучні оголошення про такі речі, вони будуть, це добре розуміє і Байден, і Стармер, і будь-які інші західні лідери, вони будуть дратувати Путіна. Навіщо їм його дратувати оголошеннями? Треба робити дії. Дії – це краще, ніж будь-які слова. Так от я думаю, що оголошень не буде. Коли Україна застосує вперше західну зброю для ударів вглиб території РФ, тоді ми про це дізнаємось. От так само, як було з «Атакамсами». А як, на твою думку, ось Байден знаходиться в ситуації, в якій не так часто опинялося, тобто він, в принципі, планував переобиратися, але сталося те, що сталося. Він зараз президент, який чи переможе Гарріс, чи Трамп, він все одно йде. Ну, там з різними обставинами і в різному настрої 100%. Але йде. Тобто президент насправді не всесильний і не всевладний в Америці, але він має дуже багато повноважень, які він часто не застосовує з оглядом на Конгрес, на наступні вибори, на там популярність його партії тощо.
А тут, в принципі, ситуація, коли президент дійсно вільний. Тобто він стоїть, грубо кажучи, перед дзеркалом історії. Тобто дивиться на себе і думає, а може я маю якийсь там асортимент вчинків, які достатньо легко мені, як президенту, за повноваженнями конституційними зробити, і тим внести дуже великі зміни в історію Сполучених Штатів, світу, тощо. Це вже після 5 листопада. Ось що, в принципі, може зробити президент, який мислить історичними вже категоріями стратегічними, який не зв'язаний абсолютно, ну не абсолютно, але після виборів вже не зв'язаний принаймні з поточними вибраними там технологічними ходами, там опитуваннями, то що ти можеш припустити? Мінімум, максимум? Я розумію, ти вже сказав, що ти не можеш точно сказати, ну так, хоча б приблизно. Я думаю, що якщо переможе Камала Гарріс, то я вже про це от казав, відповідаючи на твоє попереднє запитання, що він може ухвалити рішення, які ну, скажімо, це різні рішення можуть бути. Ну, дивись, я би дуже зрадів, якби було ухвалене рішення запросити Україну до НАТО. Наприклад, да. Наприклад. Ну, чи це відбудеться, чи ні, я не знаю. Звичайно, ніхто не знає. Ну, але от саме такі рішення, які важко ухвалювати президентові, який думає про вибори, і який зв'язаний дуже політично цими всіми речами. Тобто він може, якщо переможе Камала Гарріс, він може ухвалити рішення, які полегшать їй подальшу підтримку України, на які він не міг піти раніше через там різні чинники, от політичні чинники всередині країни, різні чинники в міжнародних стосунках, в тому числі з союзниками і так далі. Якщо переможе Дональд Трамп, то знову-таки він змушений буде просто ухвалити якісь рішення, і серед них знову-таки може бути запрошення, скажімо, України до НАТО, які або неможливлять, або значно ускладнять Трампу його бажання там встановити дружбу з Путіним. Трамп, до речі, от буквально позавчора він в Мічигані зустрічався там з виборцями, відповідав на запитання. Його запитують, що ви зробите, щоб повернути виробництво до штату Мічиган. А Трамп відповідає, найбільша небезпека для штату Мічиган, для всього світу – це ядерна війна. У мене такі хороші стосунки з Путіним, з Цзіньпіном, вони мене поважають. І з Кім Чен Іном у нас повне взаємне порозуміння. І от ми порозуміємося, і не буде тоді ядерної війни. Ну це те, що у нього в голові. Так от, якщо він переможе на виборах, я думаю, що Байден, він просто повинен буде ухвалити якісь рішення, які або унеможливлять, або значно ускладнять для Трампа задачу порозуміння з Путіним. І це може знову-таки бути запрошення України до НАТО. Тобто, ну, це може бути щось інше. Ну, але ти абсолютно правий, що у президентів, коли вони вже йдуть, ну, певним чином розв'язані руки, особливо, коли президенти передають владу людині зі своєї партії, ну, але не тільки. Хоча таких антагоністичних випадків, як зараз, скажімо, якщо переможе Трамп, і це буде загрожувати повороту на 180 градусів усій американській політиці, як внутрішній, так і зовнішній. Таких випадків, ну, я думаю, що не бувало ніколи, тому що якось немає значення, хто був президентом, республіканець чи демократ, скажімо, зовнішня політика американська не дуже сильно змінювалася. Була така спадкоємність. Ну, були, звичайно, зміни в нюансах, могли бути з часом зміни не в нюансах, але от при передачі влади, скажімо, там від Картера до Рейгана, або від Буша старшого до Клінтона ніяких
з сьогодні на завтра ніяких змін в зовнішній політиці Сполучених Штатів не відбувалося, і вони там відбувалися з часом. Але не одразу. Тобто принципові такі речі, як роль Америки в світі, вона однаково абсолютно розумілася як республіканцями, так і демократами. Но з появою Трампа в політиці ця ситуація змінилася. До речі, я не відповів на твоє запитання щодо цих 5,8 мільярдів доларів, які там висять, які треба використати до 30 вересня. Так от, адміністрація запит надіслала до Конгресу, щоб Конгрес ухвалив резолюцію з одного речення, що ці гроші можна використовувати до 30 вересня наступного року. Але якщо республіканці Палати представників, скажімо, відмовляться це ухвалювати, якщо Трамп їм скаже, то адміністрація використає ці гроші до 30 вересня цього року. Вона просто оголосить про дуже великий пакет допомоги Україні, який буде розтягнутий в часі. Тобто буде відповідно закупляти зброю, боєприпаси і надсилатись до України. Просто адміністрація цього би не хотіла, тому що у неї туди не буде можливості потім регулювати, що саме надсилати Україні. Вона буде змушена ухвалити це рішення прямо зараз. Те, що у нас деякі пишуть, що там усе пропало, ми не отримуємо цю зброю, це неправда, це перебільшення. Це неправда, повна неправда. Це російська пропаганда працює, вона працювала, працює, на жаль, буде працювати. Україна, на жаль, є таким найбільш зручним для Росії, найбільш зручною для Росії ціллю в плані пропаганди. Знаєш, тут вже важко сказати. Америка конкурує, в принципі, в якості об'єкта для пропаганди, бо я думаю, що таких зусиль і таких грошей ніколи не вкладали у вплив на вибори. І ось про це свідчить хоча б участь Маска, людина, яку за $3 не купиш, а яка там скандал вже був, і кажуть, зараз його перевіряють спецслужби. Щоправда, не зрозуміло, що там перевіряти, він вже років 10 займає, не 10, менше, відкритою підтримкою Путіна. Але тут він просто був спійманий на 10, а може більше фейках, які були виготовлені Russia Today та іншими якимись пропагандистськими смітниками. І він спокійно за програмою партії Єдина Росія, грубо кажучи, і Путіна вкидував їх через мережу X, де він там має дуже велику кількість підписників в голови. Він же, коли він цей колишній Твіттер купив, це стала мережа X, так, він прибрав там всі запобіжники, там ніхто не перевіряє тепер, чи є це пропагандою, чи є це правдою, чи неправдою. Просто будь-хто може, власне, писати будь-що. Він ще більше, він сам цим займається, просто відверто, власне. І він сам цим займається, так, він сам особисто цим займається. Навіть в Бразилії Верховний суд Бразилії просто заборонив мережу X через те, що вона через неї поширювалися різні фейки, просто неправдива інформація, дезінформація розповсюджувалася стосовно різних речей, які стосуються Бразилії. І, дивись, Маск... Ми говорили про гроші, що у Трампа майже вдвічі менше грошей, ніж у Гарріс, а Маск Трампу надав $40 мільйонів, просто профінансував різні мероприємства його передвиборчої кампанії, рекламу на телебаченні в тому числі, і продовжує надавати йому гроші. Тобто він підтримує Трампа. І коли ти кажеш, що ці всі речі, що вони там публікують, це з програми «Єдиної Росії», так, але, на жаль, у республіканської партії сьогоднішньої дуже багато збіжностей з «Єдиною Росією». І наприклад, візьми такого пропагандиста, як Такер Карлсон, якому, знову-таки, його звільнили з каналу Фокса. Ілон Маск надав йому можливість в мережі X, колишньому Твіттері, мати свій канал і продовжувати там розповсюджувати. Тобто це як в анекдоті. Я перепрошую глядачів, надіюсь, у нас 18+, переважно глядачі. Це як Карлсона вигнати з Fox News, це як
повію вигнати з публічного будинку приблизно. Так? Тобто, і він отримав притулок від Маска. Маск, на мою особисту думку, просто працює на замовлення Путіна, маючи якісь там свій інтерес. Я не знаю, що думаю про це. У Маска, звичайно, є свої бізнес-інтереси, але він, і треба додати, це важливо, він людина дуже правих поглядів, ультраправих. Йому було добре, якщо б в Америці був фашистський режим. Ну, або не протофашистський, або просто авторитарний режим, от на кшталт Угорщини, хоча б, щоб була незмінна влада от якогось Трампа. А він, щоб там ще і Трамп же йому обіцяв посаду в уряді, що він буде керувати, що він буде керувати там різні фінансові речі, які стосуються великого бізнесу. Ну, керувати в уряді. Ну, дуже добре. Найбільш заможна людина, яка, до речі, ж має ще найбільше контрактів з урядом, буде ще й розпоряджатись грошима, які там уряд виділяє. Ну, це прекрасно. Це просто прекрасна ідея. Да. А потім ці ж люди будуть ще розповідати, що найбільша корупція – це в Україні, звичайно. Ну, от справа в тому, що так, у Маска є бізнес-інтереси, передусім в Китаї, і у нього є бізнес-інтереси, звичайно, і в Росії, але у нього є ще от ці ультраправі переконання. Він дуже права, така ультраправа людина за своїми поглядами. Він би хотів, щоб в Америці був от такий авторитарний, протофашистський, або взагалі фашистський режим, за якого він би мав свої урядові контракти і продовжував би нарощувати свої... Скажи, будь ласка, а чи він схожий, на твою думку? Ти багато книжок читав, то я думаю. А він схожий на Форда, який підтримував Гітлера свого часу, і теж був дуже правих поглядів. Чи все ж таки це... Він дуже схожий з цієї точки зору, тому що тоді Форд був ну, принаймні одним з найбільш заможних в Сполучених Штатах людей. Він володів цими автомобільними заводами, тоді, напевно, найбільшими в світі на той момент. Я не знаю, чи німецькі заводи якісь могли за розмірами виробництва конкурувати тоді чи ні. Ну, не знаю, тому не буду казати, але в будь-якому випадку він був одним з найбільш заможних людей в світі. І так він дотримувався абсолютно ультраправих поглядів. Він хотів, щоб Сполучені Штати дружили з Гітлером, ну і так далі, і таке інше. Тобто це дуже багато, до речі, схожих речей, що тоді в Америці були. Що зараз є. Тоді теж такі ультраправі сили, значить, політично там їх очолював Ліндберг, знаменитий пілот, який теж мав дуже ультраправі погляди, і йому теж подобався Гітлер. А фінансово той же Форд впливав багато грошей. Це, до речі, вийшла книжка відомої журналістки американської, ведучої телеканалу MSNBC Рейчел Медоу, називається «Приквел». Якраз про ці американський ультраправий рух напередодні Другої світової війни, під час Другої світової війни, от тоді, наприкінці 30-х, 40-ві роки, що відбувалося. Дуже схоже, так. Це от тоді були такі люди, яким хотілося б, щоб Америка була на боці Німеччини, взагалі, щоб тут в Америці було щось на кшталт того, що є в Німеччині. Ну, і, до речі, батько майбутнього тоді президента Сполучених Штатів Джозеф Кеннеді, він був послом Сполучених Штатів Великій Британії. І він вважав, що Сполучені Штати мають дружити з Гітлером. Це теж історичний факт. Тобто сімейка Кеннеді – це не просто так в них оцей останній представник був, да, який за Трампа закликав? Його дідусь. Це ж дідусь цього Роберта Кеннеді молодшого. Він був прибічником, ну, якщо я не хочу сказати, що він був прибічником Гітлера, але він був прибічником того, що Сполучені Штати дружили з нацистською Німеччиною. І в нього в цьому були великі розбіжності з президентом Рузвельтом. Рузвельт кінець кінцем його просто звільнив з посади посла. Ну, до речі, а його син, майбутній президент Джон Кеннеді, він воював. Він в Другій світовій війні брав участь, був поранений, мав травму хребта, яка йому потім дошколяла все наступне життя. Тобто, от такі от речі.
бували в історії, і вони повторюються. Так, знаєш, що так послухаєш тебе, згадаєш, дійсно, нічого нового, в принципі, немає, ну, крім ядерної зброї, якою спекулює Путін, і яка оця риторика, вона видає просто повністю Трампа як агента путінського, бо він як папуга повторює ці мантри про червоні лінії, оберете Гарріс буде війна, а оберете мене буде мир. І тут Зеленський теж давав інтерв'ю напередодні візиту до Сполучених Штатів, що триває. І він сказав прямо, Зеленський сказав, не вірить, що Трамп дійсно знає, як зупинити війну. Він, так, як дослівно сказати, цією війною часто буває так, що чим глибше ти дивишся на неї, тим менше розумієш. За словами українського президента, він бачив багато лідерів, які були переконані, що знають, як закінчити її вже завтра. Але коли вони занурювалися в неї глибше, то розуміли, що все не так просто. Ну, коротше кажучи, люди, коли вони нібито бачать великий конфлікт за участі збожеволівши абсолютно ядерної держави, але все одно в голові в них якісь там розбірки сусідів, якийсь там регіонального рівня конфлікт. Але регіональному рівні конфлікт, він абсолютно інакше виглядає. Це конфлікт екзистенціальний, ідейний, ідеологічний. Це конфлікт абсолютно ментальний і не лише з Україною. І як ти от розглядаєш, ну, по-перше, Зеленський це сказав, так? Що Трамп не знає насправді, як припинити війну, тим більше за добу. Так? Крім того, Росія відмовляється від будь-яких перемовин з Україною в форматі цьому, який там вже погодили країни. Багато хто з західних країн закликав запросити Росію і Китай до наступного саміту миру. Я як був певний, що все це просто мичня, нікуди вони не поїдуть. Тобто Росія жодних не виявляє жодного бажання навіть говорити про мир, крім капітуляції України, на що ніхто не згодний. Так що, зрештою, Трамп на це? Він продовжує просто казати, що Путін мій друг і все, так? Ну, дивись, він же так вважає, про це багато, до речі, говорила та писала в своїй книжці колишня директорка з питань Європи Ради національної безпеки Фіона Хіл, яка працювала там на цій посаді під час адміністрації Трампа з 17 по 19 роки. Вона пішла в відставку, коли відбувався скандал, пов'язаний з першим імпічментом Трампа. Перепрошую, коли Трамп припинив тоді допомогу Україні, вимагаючи від Зеленського, щоб він оголосив про розслідування щодо Байдена. І вона пішла у відставку на знак протесту проти цього. І вона казала в багатьох інтерв'ю, писала в своїй книжці, що Трамп її особисто запитував постійно, чи можу б я бути таким, як Путін, чи схожий я на Путіна, чи можу я от таким стати, як Путін. От у нього це буквально ідея фікс була, що він хоче мати таку ж владу, яку має Путін, необмежено, що він хоче бути схожим на нього. От, просто це якесь, я не знаю, божевілля якесь. От я взагалі мені важко уявити, щоб людина так хотіла бути схожою на когось. Ну, я розумію, що дитина хоче бути схожою на когось. Ну, це зрозуміло, коли людина, якій під 80 років, ще людина на посаді президента Сполучених Штатів, що у людини є така мрія. Я хочу бути схожим от на Путіна. От дуже хочу бути схожим на Путіна. Чи можу я бути? От це на перший погляд дивно, але це правда. От так було і так є. Тобто у нього ця дружба з Путіним, це буквально от у нього, це його ідея. І він, можна спрогнозувати, що він буде робити. Він, звичайно, якщо він стане президентом, знову він буде вимагати від своїх усіх співробітників, щоб йому організували зустріч з Путіним. Він може щиро вірити, що він там про щось з Путіним домовиться і припиниться війна. Але треба пригадати, як він домовлявся з Кім Чен Іном про ядерне роззброєння Північної Кореї. Вони підписали меморандум. Трамп показав цей папірець усім. От я про все домовився. Все гаразд. У нас любов тепер з Кім Чен Іном. Ну, те ж саме буде і в випадку з Путіним.
Або пригадаємо, як на спільній прес-конференції з Путіним в Гельсінкі Трамп казав, коли його запитали, чи втручалась Росія в вибори в 2016 році, Трамп сказав, ну моя розвідка каже, що так, але Путін каже, що ні. Чому ж я маю не вірити Путіну? Ну так, якщо уяви собі, він зустрінеться з Путіним домовлятися про мир в Україні. Він скаже, що ну так кажуть, що Україна це окрема держава, але президент Путін каже, що ні, українців не існує. Чому я повинен не вірити президенту Путіну? Ну то це буде на превеликий жаль жах, якщо він повернеться до влади. Жах для всього світу, тому що він живе в віртуальному такому світі своєму, який він для себе намалював. І якщо реальний світ не відповідає його віртуальному уявленню, значить віртуальний світ – це фейк-ньюс. А от реальність його уявлення така, яку він собі намалював. І це взагалі такі от уявлення будь-якого державного діяча, вони сіють хаос. А хаос – це якраз це таке середовище для диктаторів, де вони можуть панувати дуже легко. І якщо в світі буде хаос, ну це буде щастя для Путіна, щастя для Сі Цзіньпіна, там щастя для іранських аятол, ну і так далі, і таке інше. Тобто ні про який світовий порядок і мріяти буде не можна взагалі, про старий мріяти не можна. Це аксіома, ясно, що ті, хто мріють про повернення в світ до 14-го чи 8-го року, це такі мрійники про неможливе. Але і нового ніякого порядку в світі не буде, буде хаос, в якому будуть панувати в такому випадку різні диктатори. Причому так смішно, не смішно, але смішно. Коли Трамп каже, я за Ізраїль до останнього, я за Ізраїль, я найпроізраїльськіший президент, і йому киває цей Нетаньяху, значить, його друг, і друг Путіна, до речі. Просто зараз вони під ручку не ходять, а так ходили там 8 разів на рік раніше. Так смішно, а як, тобто він збирається дружити з Путіним, який дружить з іранськими аєтолами, і у нього пакт з ними про співробітництво, які аєтоли дружать з китайцями, так? Тобто друг Путіна, ворог Ірану, який друг Путіна, ну тобто це взагалі кінець кінцем не сходиться абсолютно, і це просто для людей, які просто мапу ніколи просто світу не бачили. На жаль, я думаю, в Америці таке є. Ось про Ілона Маска ми вже говорили. Наскільки він впливовий, по-перше, він дійсно має ресурс, медійний ресурс, публічний ресурс. По-перше, наскільки він реально впливовий і чи може його там зневажають більше, ніж поважають, я не знаю, я не можу цього оцінити з України. І друге питання. Маск за Путіна, за Трампа. Водночас зірки, значить, Тейлор Свіфт, зірка культова така постать для молоді, сучасної американської, не лише американської. Плюс декілька різних виконавців, акторів. Я думаю, що їхня кількість буде зростати. Вони висловилися на підтримку Камали Харріс. Наскільки це впливає взагалі? Що, в принципі, щось мені сумнівно, враховуючи, що за підсумками дебатів там буквально Гарріс, хоча за загальною думкою вона перемогла, вона отримала, принаймні в своїх штатах, 0,1%. Це впливає, в принципі, підтримка публічних людей за чи проти кандидата? Гроші Маска впливають. Ну, я вже казав, що він вже 40 мільйонів витратив на фактично передвиборчу кампанію Трампа. Він продовжує вкладати гроші, допомагати Трампу грошима вести передвиборчу кампанію. Тобто фінансує дуже багато міроприємств, рекламу в тому числі. Його заяви навряд чи на когось можуть вплинути, тому що він є такою людиною, яка своїми заявами може впливати суттєво на суспільну думку. Щодо, скажімо, Тейлор Свіфт, я думаю, що на якусь частину молоді вона може впливати, тому що є
Взагалі політичні молоді люди, які навіть не реєструються в якості виборців. В Сполучених Штатах, щоб брати участь у виборах, треба зареєструватися окремо. Автоматично ти не можеш піти голосувати. Треба зареєструватися. Є молоді люди, які не реєструються. Вона може мати вплив на певну кількість молодих людей. От тим, що вона підтримує Камалу Гарріс, вона може сприяти тому, що молоді люди, або ті, хто не реєструвалися, як виборці, зареєструються, якась їх кількість. Хтось, хто не збирався голосувати, піде проголосує, але я думаю, що і теж ця кількість не буде дуже суттєвою. Тобто підтримка цих публічних людей, бізнесменів, людей з шоу-бізнесу, вона на когось, вона може впливати, але я не думаю, що це може мати якесь вирішальне значення для того, щоб казати, що от завдяки цьому той чи інший кандидат переміг на виборах. Гроші, маска значно більшу роль можуть грати в цьому, ніж його заяви. Так, я ще не доторкнувся до теми відмови Трампа від дебатів повторних. А чого так? Він сказав, що це запізно. А чого запізно? Я б подивився. Я не виборець, я думаю, що просто як це сприймають люди? Чи все вже визначено насправді? І ці дебати правда ні на що вже не впливають? Я думаю, що дебати ні на що дійсно не впливають. Гарріс, звичайно, виглядала незрівняно краще на дебатах, ніж Трамп. Але це, дивись, люди вирішили все для себе. Просто от у нас не дуже багато часу залишилося, так? Треба сказати, що боротьба йде от наразі за голоси кількох десятків тисяч людей всього-навсього в 7 штатах. Якщо б в 16-му році, скажімо, 45 тисяч виборців в Пенсильванії, Мічигані та Вісконсині проголосували не за Трампа, а за Клінтон, президенткою Сполучених Штатів стала би Клінтон. А якщо б у 2020 році знову-таки 45 тисяч виборців в Джорджії, Пенсильванії та тому ж Вісконсині проголосували за Трампа, то президентом став би не Байден, а Трамп. І те ж саме буде зараз. Це боротьба за голоси всього кількох десятків тисяч людей. От у цих свінг-штатах. Це знову-таки Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, Джорджія, Північна Кароліна, Невада та Аризона. І ось іде боротьба за голоси саме цих людей. Тому ці люди, от, як правило, боротьба за голоси, яких іде, вони аполітичні, вони не мають ідеологічних переконань. А ті, хто мають ідеологічні переконання, вони вже давно все для себе вирішили, і ніякі дебати на них не вплинули. Щодо відмови Трампа, напевно, йому все ж таки його радники пояснили, що він виглядав дуже погано на дебатах з Гарріс, що йому не треба робити цього ще раз, особливо напередодні самих виборів, коли це дійсно може негативно вплинути. Якщо він знову буде виглядати погано, це може негативно вплинути на когось з виборців, тому не треба йому більше брати в цьому участь. А сказав він те, що сказав, що це запізно, до того ж він уже виграв дебати, навіщо йому це ще раз, що йому це не потрібно. Ой, до речі, Ігоре, залишається там 2 хвилини. Щодо дебатів кандидатів у віце-президенти, там 2 чоловіка дуже різних, дуже колоритних, і вони відбулися, чи ми чекаємо на них, чи вони будуть? Ні, вони будуть, якщо я не помиляюсь, 1 жовтня, якщо не помиляюсь, вони мають бути 1 жовтня. Угу. Тобто це наступного тижня у вівторок. А вони можуть вплинути, на твою думку? Я думаю, що навряд чи. Так само, як і дебати кандидатів в президенти. Дебати кандидатів в віце-президенти ще менше можуть на когось вплинути. Просто, знаєш, коли от іде боротьба за ці кілька десятків тисяч голосів, крапля може на щось вплинути. Але суттєвої зміни в опитуваннях не буде. От якщо подивитись на останні опитування в цих 7 свінг-штатах, усіх у них різниця в рейтингах кандидатів, вона в межах статистичної помилки, статистичної похибки. І вона тако буде залишатись
до виборів, і різниця в голосах на виборах буде от в якихось цих штатів, десь 40, від 40 до 50 тисяч виборців вирішать долю Сполучених Штатів і світу. Да, ситуація, знаєш, як в якомусь кіно, але в кіно це там якось там чіпає за нерви, а тут усе серйозно. Це не уява, а реальність, в якій ми живемо. Я думаю, що зараз просто єдине соціологічне опитування, яке можна, в принципі, вважати таким релевантним, це треба всіх опитувати, але це і є вибори, в принципі. Тут уже точніше вже нічого не буде. Да. І, Саме так. І ще я думаю, що велике якраз питання, скільки людей прийде, які не хотіли голосувати за Гарріс. Тому що які не хотіли за Трампа, вони, напевно, і не прийдуть. Ну, не знаю. Зрештою, подивимося. Все це цікаво, нам все одно своє робити. І в будь-яких умовах Україна, ну, тоді просто буде план Б, як каже Зеленський. Тобто триматися за допомогою інших партнерів. Але будемо надіятися на краще. Дякую, Ігоре, за те, що знайшов час і натхнення. Дякую, Дар'я, тобі за довіру і усім глядачам за їхній час, за те, що подивилися, і завжди дуже радий поспілкуватися. До нових зустрічей.